Через кілька днів будемо переживати одне з найбільших свят нашої віри, Різдво Господнє. І в тій вечірній, ми називаємо її пастирській службі, будуть слова з Євангелія, які будуть передавати нам послання ангелів, де є мова про мир. Мир людям доброї волі. І той мир приносить Ісус, знову народжений в цей наш світ, повен воїн, повен страдання, болі, терпіння. І сьогодні ми хочемо говорити саме про мир. Мир в серці людини, мир в родині, мир на вулиці, де ми живемо, мир в нашій країні, мир в всьому світі. Мир неможливий без Ісуса Христа, бо Він є царем миру. Мир не можна здобути через війну, через насильство, через агресію. А то, що ми бачимо в нашому суспільстві, якраз напуває нас більш тривогою. Війна на східних кордонах, та ситуація нестабільна, неспокійна в нашій державі, агресія, насильство, яке щораз стає більше, це все говорить нам про те, що, можливо, варто нам сьогодні, в ці дні Різдва, затриматися на тою таємницею миру, яку приносить нам завжди Ісус Христос. Ми, капелани Римо-католицької церкви, працюючи і солдатами, які прожили ту війну, які вернулися з їхніми родинами, бачимо, як потрібно того миру людям, які пережили такі важкі випробування. Миру в серці, насамперед. Того миру духовного, того миру звичайно людського, психологічного, психічного. Того миру, який би зцілював їхнє серце, зцілював їх взаємовідносини з своїми найближчими, в тому колі родин, в тому колі друзів, товаришів, до яких не вертається. Щоб вони, дякуючи тому миру, ви могли ставати тими, котрі будуть зцілювати те, що суспільство наше зранене, котре потребує якоїсь допомоги, вирішення тих найбільш необхідніших справ, але не ціною сили, не ціною якоїсь зброї, але саме миру і спокою. І для того хочемо всіх вас запросити в цей різдвяний час до такої особливої молитви за мир і спокій в нашій державі. Той правдивий мир, без агресії, без насильства. Мир, який здобувається молитвою, мир, який здобувається любов'ю, мир, який здобувається добрими ділами. І як капелани Римо-католицької церкви хочемо теж просити про молитву за наших воїнів, які там воюють за їхні родини. Всього вам найкращого. Христос рождає.